Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про виклики цифровізації регіону. У гостях нашої студії – заступник голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван Нечовний. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні в Україні відбувається активна цифровізація усіх сфер життєдіяльності. Що розуміється під самим поняттям цифровізація? Для чого вона впроваджується? Ну, знаєте, як я кожен раз кажу, да, на кожному ефірі, що головна наша мета – це зекономити вільний час людині, щоб вона якомога менше часу витрачала на ходження по різних держустановах, да, по отриманню різних послуг, по доступу до інформації, а більше часу витрачала саме на себе, на свою сім'ю, да, на своє там дозвілля. От саме цифровізація, діджиталізація, вона покликана саме для того, щоб скоротити оцей час доступу до будь-яких послуг в державі, да, і задовільнити потреби громадянина в доступі до цифрового середовища. І всі заходи, що на сьогодні відбуваються в державі, державницька політика з цього приводу і наша регіональна прогліптика, вона направлена саме на це. Тож, може, більшість подій, що відбуваються в цифрі, вони для пересічного громадянина непомітні, да? Як робота справжнього системного адміністратора, комп'ютерчика, да? Вона непомітна. Але коли він починає бігати по будівлі, то всі розуміють, що щось сталося не так. От так само з цифровізаторами. Коли у людей просто покращується якість зв'язку, покращується там стан мобільних мереж, стан там інтернет-мереж, да? Там, стан подання на публічні послуги, то люди цього просто не помічають. Але за цим стає вкрай кропітлива, важлива робота команди цифрової трансформації регіону, і саме на це вона направлена. І тому цифровізація – це просто покращення цифрових послуг, доступу до інтернету для людей і для наших мешканців. Можна сказати, цифровізація дорівнює економія часу звичайним громадянам. Так. З якими ж викликами стикаються нині, з чим і в чому здебільшого виникають труднощі в процесі цифровізації? Ну, ми з вами розуміємо, що з 22-го року трошки змінилися вектори, да, цифрового розвитку. І якщо раніше ми займалися там розгортанням інтернет-мережі, да, там отримали субвенції на інтернет, на розбудову мережі ЦНАПів, то на сьогодні в державі відбувається війна, і завдяки нашому ворогу у нас зовсім змінилися вектори направлення, да, але все одно ж ми маємо стільні направлені напрямки розвитку, да, це такі, як покращення інтернету та бездротових мереж в укриттях. Тобто, назвілось новий вектор направленості. Ми всі знаємо, що з 1 вересня буде змішана форма навчання, да, прийнята в більшості закладів освіти регіону. І вони зараз займаються обладнанням своїх укриттів. І от нас мета, щоб кожне укриття нашого регіону в кожному закладі освіти, дошкільної чи шкільної, воно мало свою безпечну Wi-Fi-зону, да, був підведений інтернет, і учні могли займатися навіть з укриттів і бути на зв'язку зі своїми вчителями та родичами. От. Також ми з приводу того, що Дмитровщина сідає перше місце по кількості ВПО в регіонах, да, то ці люди потребують також значної уваги і отримання тих же самих публічних послуг, щоб вони отримали в своїх регіонах. Да. Таким чином, напрямок розвитку публічних послуг є пріоритетним напрямком в нашій області, і ми постійно працюємо над тим, щоб покращити якість надання послуг саме в єдиній мережі ЦНАПів Дмитровської області, а також добудувати цю мережу, тому що дії чинного законодавства ніхто не відміняв. І всі знають, що там до кінця цього року громади з населення менше 10 тисяч населення повинні відкрити ЦНАПи в своїх регіонах. Да? І зараз ми активно над цим працюємо, щоб ще 14 ЦНАПів з'явилися до кінця року в нашому регіоні. Ми це зробимо. Також, згідно 523 постанові, кожен ЦНАП повинен відповідати деяким вимогам по безбар'єрності, по доступності послуг, да? Мати окремий перелік послуг, що повинен надаватися в кожному ЦНАПі. Ми працюємо над тим, щоб наші ЦНАПи відповідали цій постанові. Да? Нам треба, ну, вже на сьогодні там 17 чи 18 ЦНАПів довести до ладу, а це ЦНАПи маленьких громадок, да? То ми цим працюємо. Також є дуже багато великих проєктів, які з'явилися з тим викликом часу, що є на сьогодні. Це от ми вже котрий місяць працюємо з нашим регіональним проєктом «Я ветеран». Да, це окреме вікно, окремі адміністратори в ЦНАПах, да, які опікуються виключно ветеранами, членами їх родин, членами родин загиблих, да, у цій категорії наших захисників, захисниць України. І нам дуже приємно, що до цієї нашої ініціативи вже приєдналися ще декілька областей України, да, саме Київська, Полтавська, Івано-Франківська. От я повернувся з Закарпаття, Закарпатська область, да, Миколаївська. Тобто всі області приймають наш досвід і долучаються до цієї ініціативи. Тобто ми хочемо зробити якраз доступність послуг
допомогти для ветерана, щоб ветеран знав, що в кожній своїй громаді він може звернутися до СНАПу, там буде, є вже у нас на сьогодні окремий адміністратор, який буде надавати повний перелік всіх послуг державних, регіональних, місцевих цій людині. І вона буде, ну, якби бачити, відношення держави до себе саме в своїй громаді. Тобто отакі незначні виклики, вони міняють вектор цифровізації з приходом повномасштабної війни на нашу територію, але все це відбувається в рамках децентралізації, да, і цифровізації держави. Також у нас є великий напрямок – це розбудова і доступність цифрових наших документів, да, які є кожного застосунку дії. Ми працюємо над тим, щоб всі комунальні заклади, всі установи мали можливість приймати вашу цифрову версію документів, да, тому що діє закон України про цифрову версію документів, і ви можете їм якось користуватися. Да. Так, але ще зустрічаються випадки, коли не приймають цифрові документи. Так, і ми над цим працюємо, закликаємо громадян активно також над цим працювати, якби і там скаржитися, да, звертати увагу установи підприємств, що ви повинні, вони повинні приймати цифрову версію документів на рівні з паперовими версіями. От, також ми активно запроваджуємо інструменти є-демократії в наших територіальних громадах, да, це і електронне звернення, електронні петиції, вот, і електронні консультації, і участь в громадському бюджеті. Да, це ми робимо за допомогою наших міжнародних партнерів. Що дуже приємно, що дуже багато іноземних наших партнерів, наших іноземців, да, наших донорів, вони звернули увагу на нашу область і допомагають нам по різним сферам цифровізації розбудови. Да, за рахунок донорів ми придбаємо обладнання для наших ЦНАПів, да, ми закуповуємо станції біометричні для надання паспортних послуг в ЦНАПах, ми закуповуємо станції для видачі водійських посвідчень і технічних паспортів на автотранспортні засоби. Да. От буквально вчора ми отримали від двох проєктів просто і про ООНа, да, ми отримали два мобільних кейси для того, щоб надавати послуги маломобільним людям, людям з інвалідністю, а в перспективі це і комісовані ветерани, які мають вади по здоров'ю. Тобто ми робимо все для того, щоб наші СНАПи і наші центри, громади, вони стали більш спроможними. Да. Ми нещодавно завершили проєкт по розгортання безбар'єрних цифрового середовища в бібліотеках. Да? Тобто кожна бібліотека нашої області, вона отримала роутер Wi-Fi, да? Плюс з можливістю додавання туди SIM-карти для налаштування 4G інтернету. Да? Таким чином у нас кожна бібліотека має свою незалежну мобільну Wi-Fi зону, да? До якої всі відвідувачі можуть приєднатися, да? У разі відсутності інтернету і так далі. Ми дуже плідно співпрацюємо з операторами телекомзв'язку на нашій області, да? Тому що наша область одна з потужніших, на якій представлені сі оператора, дуже потужна мережа. Ми з ними пропрацьовуємо варіанти роботи в режимі блекауту, те, що показала минула зима. Тобто дуже багато викликів у нас є, але мені приємно звітувати, що область надалі посідає топову сходинку в рейтингу цифрової трансформації регіонів. Да, ми от вже 2.5 роки займаємо першу сходинку в рейтингу цифровізації саме регіонів. Першу. Саме першу сходинку, угу. Да. Тобто, от 2.5 роки ми є лідерами цифровізації серед регіонів. У нас є і відзнака, і нас міністерство постійно відзначає, чому ж Дніпропетровщина постійно запрошують на різні рівні заходи по всій державі. От на минулому тижні, на цьому місяці, у мене було 2 відрядження. Перше відрядження було в Київ. Воно було дуже важливе, тому що ми презентували індекс цифрової трансформації саме громад. Якщо до цього ми мали свої власні індекси цифрової трансформації областей, да, то з позаминулого тижня, от, разом з радником Офісу Президента з Кулебою, да, Олексієм, ми якби презентували індекс цифрової трансформації громад. І тепер кожна громада буде власне мати свій індекс, який вміщує у себе від там, 65 до там, 90 показників. Да, і це розроблено Мінцифрою, да, разом з програмою ЄГЕП, да, для того, щоб надавати більше можливості громади бачити, що відбувається в цифровому середовищі саме в неї. Там декілька блоків індексів, там і по економіці, і по освіті, да, по інституційній спроможності громади. Громада може бачити, на якому рівні вона знаходиться з точки зору цифрового розвитку. Да, на низькому, значному. А як яким вираховуватиметься цей індекс? Це математична модель, тобто достатньо громаді, от вони вже отримали ці файли, профайли, да, з набором індексів, вони заповнюють, ну, наприклад, да, там, індекс наявність Wi-Fi зон у вашій громаді, там, в закладах соціальної освіти, ставлять, є, немає, да, там, або наявність у вас там
систем безперебойного електрожилення десь, да, там, або наявність там інструментів для коригування там ведення електронних реєстрів виборців, да, або наявність реєстру територіальної громади, да, власне, не власне, або ДМС, не ДМС. Тобто різні категорії, які дозволяють громаді самостійно себе оцінити, отримати середній бал, да, і зрозуміти потім, на якому стадії воно знаходиться. Тобто ми це бачимо як можливість, по-перше, громадам дізнатися свою стан справ на сьогодні, бачити потенціал розвитку, скоригуючи з іншими громадами. А по-друге, донори будуть бачити, які громади де знаходяться, яку спроможність вони отримують. Якимсь громадам треба просто додати можливість там додаткового технічного обладнання, да, там ноутбуки закупити, наприклад, як ми робили для обладнання місць для самостійної роботи відвідувачів. Да, от кожен з нас, ми не обладнані місцем для самообслуговування. Це ми зробили завдяки донорів, які нам через Мінцифру надали ноутбуки. Да, ми ці ноутбуки роздали ці ЦНАПи. От. Нещодавно ми від донорського проєкту міжнародного КОРЕ ми отримали додаткові ноутбуки для того, щоб обладнати місця адміністратів по роботі з ветеранами. Да. Тобто це все от така сукупність дій, яка призводить до більш зручних можливостей і доступу наших громадян до послуг. І так відбувається в усіх категоріях. От якщо казати про нашу обласну цифровізацію, да, то ми маємо велику кількість показників, да, там більше 180, по яким ми вимірюємо рівень цифровізації в нашій області. Це є блок по освіті, як я вже казав, да, один з них – це наявність інтернету і Wi-Fi в укриттях, да, це і залучення населення до освіти цифрової, да, ви всі знаєте, що нещодавно було відновлення порталу «Дія освіта 2.0», да, там з'явилися блоки по освітнім серіалам, да, по освітнім професійним серіалам, і я закликаю мешканців наших громад приєднуватися до «Дії цифрової освіти», да, і проходити, дивитися серіали, підвищувати свою спроможність, там з'явилося дуже багато нового, от буквально на днях, вчора чи сьогодні з'явився новий серіал для людей похилого віку, да, щоб вони долучалися до цифрового середовища, ставали більш спроможними. От. Для держслужбовців, медичних працівників є спеціальні цифрограми, да, які можна пройти і отримати сертифікат, а цей сертифікат має ці курси мають там кредити ЄКТС, так звані, да, які кожен держслужбовець кожен рік повинен мати для того, щоб підтверджувати свій статус для навчання. Тобто є дуже це багато. Це все можна через телефон, просто тримаючи в руках так, телефон. Так, можна зробити через телефон, через ноутбук, через планшет, поріч будь-який звичний цифровий гаджет, який має вихід в інтернет, і ви можете там набрати адрес дії цифрової освіти або порталу «Дія». Да. Тобто є дуже багато зручних інструментів на сьогодні, які дозволяють нам розвиватися в цифровому середовищі. Да, це і підключення наших шкіл до системи електронної комунікації з учнями, да, тобто для ведення електронних журналів, щоб увійти від паперів, для ведення електронних щоденників, щоб батьки бачили зразу зміни, да, своєї дитини, а не дитина там ховала десь свій щоденник, да, замальовуючи там, як ми свого часу це робили. Да. Тобто це дуже зручні інструменти. Це і медична сфера, де кожна медична установа комунальна, да, вона має свій міст медичну інформаційну систему, да, і ведуться дані пацієнтів. Да, це і підключення до інших систем, там, де по контролю за ліками, да, та підвищення кібербезпеки. До речі, кібербезпека – це також дуже важливий напрямок, який набув небувалого розвитку і небувалої важливості після вторгнення масштабного. Да, і завдяки там злагодженій роботі наших фахівців, фахівців кіберполіції, да, центри кіберзахисту, Держспецзв'язку, наша область якби витримує всі на сьогодні навантаження з по цьому профілю, атаки, да, і вірусні, і фішингові. Тобто дуже багато чого трапляється, ви це бачите, але ну багато ще є за кадром, ми дізнаємось про це потім. Так, да, ми дізнаємось про це потім, але робота ведеться, і вона постійна, і немає ніяких там зволікань. І я сподіваюся, що ми готові до будь-яких викликів, і ми їх подолаємо. Пане Іване, от трошечки хочеться зупинитись на питанні, що в укриттях буде інтернет. Це, я вважаю, гарна новина, так, для мешканців області. Чи в усіх укриттях, чи лише ті, які в освітніх закладах? Ну, у нас по наших показниках ми хочемо, ну, якби, у нас вимагає, щоб ми зараз кажемо про освітній процес, да, тому ми вимірюємо саме наявність інтернету та Wi-Fi зонах в укриттях закладів освіти дошкільної та медичних установ. От, але ми ж з вами розуміємо, що нічого не заважає мешканцям будь-якої територіальної громади за наявності укриттів в їх будинку, да, або десь поруч провести до себе інтернет, да, домовитися зі своїм провайдером та провести. Тому що от на початку вторгнення, от я пам'ятаю перші півроку, да, коли були масовані
дуже масовані ракетні обстріли, да, і у нас постійно ці люди перебували в укриттях, то ми з навіть в Дніпрі там з компаніями, провайдерами, да, домовлялися, і вони всі проводили і інтернет в ті укриття, які образовувались, да, от, ну, це точно знаю. Це Wi-Fi роутери чи Starlink? Ні, Starlink же в укритті не буде працювати, да, Starlink ставити на даху. Це кабельний інтернет, який є у вас в кожній будинку майже, да, і тому просто ще один кабель кинути в підвал, підключити роутер до розетки, і от у вас Wi-Fi є. Як я розумію, якась є програма фінансування на це, так? Ми це закладали на відповідальний бізнес, да, на відповідальність, тому що це не є великим навантаженням, да, і це просто як соціальне навантаження на розбудову того, що це повинно бути. І можемо ми сказати, що до 1 вересня, коли почнеться навчання, всі освітні укриття будуть з інтернетом? По укриттях так, по укриттях 100%. Кожне укриття в мене вже має роутер, да, таким чином. І до цього ми проводили завдяки інтернет-субвенції в 2021 році, в 2022 році підключали найвіддаленіші куточки нашої області до високошвидкісного інтернету на швидкостях більше 100 мегабіт. Тож можемо сказати, що 1 вересня, да, у нас до цього вже були всі укриття, а ті нові укриття, що сьогодні з'являються, вони також вже мають технічну можливість для обладнання, для доступу і для наявності інтернету і Wi-Fi в цих укриттях. Тобто так це буде. Дякую. Пане Іване, кому найважче цифровізуватись? Які це сфери, категорії осіб, можливо, громади певні? От складно ж буває переходити на саме цей напрямок? Ну, по-перше, найскладніше це відбувається саме в маленьких громадах, тому що дуже, скажімо так, складно донести до громади необхідність розпочинати процес цифровізації та донести... Для чого це потрібно? Як ми з вами казали на самому початку, да, то багато процесів вони відбуваються всередині, ми їх не відчуваємо. Ми вже бачимо якісь там, ну там побачити гору роутів дуже просто, а побачити кілометри мережі кабелю, які лежать під землею або висять по стовбах, це не так візуально можна побачити. Да? Таким чином, от є зміни, які не відбуваються. Ну, наприклад, придбання станції для видачі біометрики. Тобто паспортів ID-карток ID-14, да, в роки, коли була заміна вашого паспорта по досягненню віка, да, або оформлення біометрики для закордонних паспортів в маленькому селі найвіддаленішої громади, це для нас досягнення. Але в громаді вони можуть відчувати це як, ну, на що нам це потрібно, ми краще витратимо там час для того, щоб поїхати в якусь сусідню громаду, бо годину, дві, три туди-сюди кататися, на що воно нам потрібно там витрачати всі там 600 тисяч гривень на це. Але коли ми кажемо, що дивіться, ви неправильно рахуєте, ЦНАП – це візитівка громади. Є політика держави, яка каже, що всі державницькі послуги повинні надаватися виключно через ЦНАП. І громадянин повинен мати можливість отримання послуги за містом свого мешкання. Він не повинен думати, що якісь депутати його місцевої ради не хочуть витратити кошти, його ж кошти, податки, да, для того, щоб у нього була ця можливість. Тому ми кажемо, що якщо навіть ця послуга буде востребувана у вас раз на рік однією людиною, то ви молодці, що ви це зробили, тому що цій людині не потрібно буде нікуди їхати. От саме для цього і є наближення держави до людей. І я як кожен раз кажу, що от найскладніше якраз оцим маленьким громадам, да, які поки що не розуміють. І у нас є головна мета – це формування команди однодумців, да, так ми називаємо цифровізаторів в громадах. Це людина, яка розуміється, яка просуває ідею цифровізації своєї громади. Ми її навчаємо, да, даємо можливість спілкуватися з різними донорами, заводимо там на проєкт менеджмент. Да. От наразі у нас відбувається старт дуже потужного проєкту по навчанню цифрового лідера. Да. Ми хочемо навчити цих цифрових регіональних наших лідерів, підвищити їх спроможність. Да. І от там у нас є дуже багато, ви знаєте, софтверних компаній, які айтішних, да, які працюють на нашому ринку, саме з нашого регіону. І от там з однією такою компанією, там Ялантіс, ми зараз розробляємо декілька курсів саме для того, щоб підвищити спроможність цих громад. Да. Компанія ЄПАМ звернулася до нас для того, щоб розробити також ці курси для наших мешканців, для ВПО, для ветеранів, щоб ми підвищили рівень цифрової бізнесності і зацікавленість людей самі в IT-сфері. Тому що з кожним днем ми наближаємося до того, що ми вже з вами ніяк не обійдемося від цього. І так. Просто треба мати базовий рівень фахових знань, які допоможуть нам в цьому оперувати, да, та бути в
в тренді, як зараз модно казати. Да? Так, дякую за відповідь. Нагадую, ми сьогодні говорили про виклики цифровізації регіону. В гостях нашої студії був заступник голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван Надшовний. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».